Книжкова сфера увійшла в війну з пустими складами і з подорожчанням паперу і курсом долара. Нам необхідно вчитися бути бізнесами, не чекаючи компенсації від держави. Покладатися на «я от відкрию, повішу напис «книгарня», «кав'ярня» і всі повалять» не варто. Ділитися електронними книжками – це піратство. Треба створювати в книгарні простір для спільнототворення. Вітаю, мене звати Аліна Тропиніна, я з Вокщек, і це подкаст «Поговоримо», де ми розвінчимо популярні міфи і стереотипи із різних сфер нашого життя. І сьогодні у нас в гостях Олексій Еринчак, засновник книгарні «Сенс». Олексію, вітаю. Вітаю вас. Так, на початку повномасштабного вторгнення книжковий ринок, він був паралізований. Зараз бачимо, що ринок відновлюється, розвивається. Загалом, які тенденції ви бачите на ринку? Я б, чесно, не сказав, що він був паралізований. Він був так само паралізований, як і всі інші ринки. Коли «Сенс» був, по суті, волонтерським штабом, першу книжку у нас прийшли, купили 3 березня 2022 року. Тому сказати, що зовсім нічого не відбувалось, не можна. Ось. Але вже з травня, я думаю, десь кінець квітня-травень, вже пішли доволі... Коли війська відійшли від Києва, робота книжкової сфери почалась доволі потужно, бо відбулася саморегуляція, зникли книжки російської мови з ринку, плюс вийшло якраз на початку, точніше, за декілька днів до повномасштабного вторгнення вийшло дві великі роботи. Це «Подолати минуле» Грицака. Якщо не помиляюсь, 23 лютого ми викладали в Інстаграм, що вона до нас приїхала. І Віри Агієвої книжка «З лаштунками імперії». Також вона не так давно вийшла на той момент. І от ці дві книжки почали активно розкачувати українську читацьку тусовку. Ось. Ну, а далі вже підтягнулися інші. Бо на початку повномасштабного вторгнення багато людей задалися питанням, а що ж таке українцем бути, бо вони залишились на цій стороні кордону, і якби вже яка різниця не працює, ти вже або тут, або там. Ось. І тому це викликало нормальний такий ажіотаж до книжок з українською історією і потім як наслідок української класичної літератури. В цілому це продовжується зараз. Наші видавництва дуже активно видають наклади. Якщо, за словами видавництва, там середній наклад до повномасштабного вторгнення книжки українською мовою було там 2-3 тисячі для старту, то зараз менше 5, мені здається, мало хто друкує, бо плече друку дуже довге вийшло через те, що навантажені друкарні вони не були готові до такого напливу. Це перша. Друга причина, що росіяни бомблять по книгарням, по друкарням. Як ви знаєте, фактор друк харківський був повністю знищений, ось, а він там покривав 30+% друку книжок. І тому, коли раніше можна було там за місяць отримати наклад, то зараз 2-3 місяці, і це набагато складніше планування для видавництв, ну і більше грошей треба заморозити, тому і в тому числі через попит вони намагаються більшими тиражами друкувати для того, щоб і задовольнити попит, і якщо він буде великий, то не отримати оцей провал, коли попит ще є, а книжки на ринку вже немає. Ось. Люди читають, це прекрасно. Хтось читає для того, щоб дізнатися нове, хтось читає для того, щоб сховатися від того, що відбувається в уявний світ з реального. І в цілому галузь доволі активно розвивається. Так, читати це справді прекрасно. Ви згадали про російські книжки, і от хотілося би детальніше поговорити про ось цей процес відділення, те, як ми відходили від російського книжкового ринку. У нас, на жаль, в Україні через те, що ми були доволі сильно залежними від російського ринку, не було якісних досліджень нашого ринку. Але за словами тих, хто давно на ринку і хто відчув цей перехід між до повномасштабного вторгнення і вже зараз,
Бо я якби на книжковому ринку 2 місяці перед повномасштабним вторгненням, мені складно давати оцінки самостійні. Але по оцінках тих людей, хто довго, вони називають цифру 70-80% книжкового ринку займали книжки російською мовою. І здебільшого надруковані в Росії. Ну, причина тут дуже прозаїчна. Набагато більші тиражі в Росії дозволяють зменшити вартість одного примірника, і тому, коли на поличках стояли книжки українською і російською мовою, то обирали російську, бо прочитати можуть обома українці, а російською дешевше, банально. Тому там оцінюють 70-80%. І окрім того, що книжки дешевше, ще й промоушен, серйозніший маркетинг, бо у росіян завжди були на це гроші. Після повномасштабного вторгнення відбулася така саморегуляція. Основні гравці книжкового ринку прибрали книжки російської мови зі своїх поличок. Деякі, звісно, допродають і до сьогодні щось, бо якісь там зайві тисячі гривень їм важливіше, ніж позиція. Але то не є мейнстрімом, то вже так, залишки. І через це, звісно, пропозиція на ринку залишилась, знову ж таки, здебільшого українською мовою. І люди, які читали до того російською мовою, почали купувати книжки українською, бо в цілому у них не то, щоб сильно багато вибору є. Особливо, коли вони не займаються там пошуком в інтернеті, там OLX, ну, зайшли в книгарню, взяли книжку, читають. І я сумніваюся, що хтось з них відчув різницю в читанні, так само, як було з перекладами українською мовою фільмів, коли всі дуже багато говорили, що ай, ми нічого не зрозуміємо, а потім виходили з кінозалів і такі, а якою мовою взагалі був фільм? І він був українською, а ніхто не звертав увагу, хоча мав звичку російською все бачити. Ось. І тому вийшла така історія, що ми втратили багато людей, хтось на війні, хтось загинув, хтось виїхав за кордон, але паралельно російська книжка вийшла. І відбувся такий вакуум, який треба наповнювати українською літературою, плюс цікавість до класичних українських творів дуже сильно піднялася. Якщо на початку повномасштабного вторгнення по суті, у української класики було одна-дві серії, то зараз у кожного видавництва вже і серія, з якими хочеш, обкладинками. Це все безправна література, то це означає, що правовласники загинули більше, ніж, чи померли більше, ніж 70 років тому. Це означає, що права передаються в народ. Всі, хто завгодно, можуть брати ці тексти, друкувати, видавати книжку. Не треба нікому платити. Тому багато видавництв, особливо які з'явилися, і досвідчені видавництва взялись друкувати класику, яка користується популярністю. І це причудово. Тобто на сьогодні маємо таку можливість для всього книжкового ринку України піднятися, відбитися від звички бідкатися і навчитися робити бізнес, не звертаючи увагу там на державну підтримку і все інше, на що раніше багато хто робили великий акцент. Ну, я не знаю, чи ви звертали увагу, але там в 21-му році раніше розмови були на тему, ой, там як складно нам видавати книжки, це так і дорого, і треба підтримка, і не купують. Зараз від видавців, ну, я такого вже не чув дуже давно, тому що попит є, треба люди, гроші для того, щоб вкладати в друк нових тиражів, в купівлю нових прав. Ось, і вже треба бізнес-процеси, щоб це активно, ну, круто завернути в справжню підприємницьку діяльність, яка заробляє гроші. Але саме через те, що треба кожному видавництву набагато більше друкувати, ніж в минулому році, кожен рік, обігових коштів не вистачає у всіх, і, на жаль, банківська система не готова давати хороші кредитні умови. У нас є програма 579 державна, але вона для підприємств, які там можуть дати в заставу щось і так далі. А от книжкова продукція в заставі не так виглядає привабливо. І тому їм складно.
Тому ми бачимо там постійно якісь там розпродажі з величезними знижками, саме для того, щоб просто накопичити грошей на нові тережі. Це не сприяє встановленню більш системної роботи і сталого бізнесу. Але ну, які є умови, в таких зараз всі і обертаються. Так, але хотілося б все ж таки спитати про державну підтримку, тому що от на початку літа вийшов законопроєкт, і там передбачаються і державні субсидії для того, щоб покривати оренду книгарень, площ, і там можливість державні сертифікати, які будуть в дії отримувати люди, яким виповнилось 18 років, там, здається, 80 гривень, щось таке, на купівлю саме книжок. 908. Правильно. І мені здається, кешбек, який будуть запроваджувати, там на нього теж можна буде купити книги. Ось як ви думаєте, ось подібні державні ініціативи, вони яке мають значення для ринку? Ми мали досвід державної ініціативи, яка називалася «Підтримка», якраз в кінці 2021 року, перед повномасштабним вторгненням. Це 1000 гривень кожному громадянину, які громадяни могли витратити на книжки, театр, кіно, культуру. І за статистикою більше 50% цих грошей люди витратили на книжки. Це статистика офіційна, я думаю, трошки менше, тому що ми всі знаємо історії про те, як Комфі та інші підмішували електронні книжки, щоб зменшити вартість і податки з телевізора. Ну, така була історія, можете подивитися, були чеки, в яких там телевізор. Він коштував там 25 тисяч, але в чекові написано 20, а книжкова продукція 5. Бо з книжкової продукції не треба платити податок на додану вартість. Тому я думаю, що дехто використав не так, як варто було б ці гроші, але здебільшого ці гроші пішли все-таки в книжки. Бо і театри, і кіно з короною менш популярні стали, а книжки все-таки наодинці ми можемо з собою читати. І це дало великий буст українській книжковій галузі. На жаль, не всі ним скористалися, знову ж таки, через відсутність звички користатися на користь своєму бізнесу. І більшість видавництв давали якісь там шалені знижки, купуєш дві, отримуєш п'ять там і так далі. Конкурували знижками, просто щоб люди прийшли і купили саме у них. Ну і тим самим якби склади вимили, але не на копичили грошей на майбутнє. А потім почалось повномасштабне вторгнення одразу і здорожчання паперу в світі, от, яке було очікувано. І тому ми отримали, книжкова сфера увійшла в війну з пустими складами і з подорожчанням паперу і курсом долара на цей папір. І тому було складно і влітку, восени 22-го року там переоцінка відбувалася ледь не кожен тиждень. От нові ціни, вони росли, росли, росли. Але тим не менш, це був великий буст для сфери. Всі побачили гроші, і гроші не маленькі. І так само зараз, коли ми говоримо про державну підтримку, як то сертифікати на купівлю книжок, це також великі гроші для сфери. Звісно, це не всім по тисячі гривень, це всього-навсього тим, кому виповнилось 18 років в цьому році або виповниться. Але все одно це доволі немало. Як ця система запрацює, ми поки що не знаємо, бо ми є учасником нової програми подарункових сертифікатів людям, які досягли 18-річного віку в цьому році. Там доволі складна система, яку ще не запустили, бо, я так розумію, окрім системи інформаційної, ну, щоб воно там технологічно все правильно мечилось, є ще, точніше, не є, а немає ще деяких постанов Кабінету міністрів, щоб воно запрацювало. Але я бачу ажіотаж в чатіку, в якому всі ці обговорення відбуваються, тобто ну, багато хто хоче бути долученим. Є, звичайно, недолік великий, що
маленькі книгарні, які не мають крутих IT-систем і так далі, не зможуть, скоріш за все, бути в цій програмі, і вони не доотримують ці гроші. Ну, бо її дійсно сильно ускладнили. А враховуючи, що маленькі книгарні – це часто там одна-дві людини, і це такий навіть не фемілі, а навіть менше бізнес, ніж сімейний, то їм складно виділити там програміста, який піде і буде там розбиратися, як там підключити все. Ось, ну, тобто, скоріш за все, здебільшого отримують від цього великі гравці, які мають можливості, але, ну, можливо, це такий етап, який треба пройти, зрозуміти, що маленьких також треба підтримувати. А от є, якщо наступна частина цього питання щодо компенсації оренди книгарням, є група людей, які вважають, що компенсація оренди книгарням збільшить кількість книгарень і з'являться маленькі, нові книгарні. Вибачте, але ж начебто цей тренд вже є, ну тобто кількість книгарень зараз вже росте. Так і є. Давайте повернемось в історію, згадаємо, коли цей закон писали. Його писали в 20-му, чи в 19-му почали, чи в 20-му, чи в 21-му році, коли на ринку була здебільшого російська книжка. І його основна мета була дати людям гроші, чи компенсувати оренду тим, хто купує або продає книжки українською мовою. І це був основний приціл, щоб підсилити саме українську книжку. Зараз це вже набагато менш актуально, ну, практично не актуально, можна сказати. І на сьогодні навряд чи компенсація оренди підсилить бажання людей, які ще не бажають відкривати нові книгарні. Бо я не бачу черг людей до мене на консультацію, хоча я часто пишу і говорю, що всі, хто хочуть відкрити книгарню, можуть до мене звернутися, моя команда, ми проконсультуємо, допоможемо. Це не суперскладний бізнес, але ну, треба в ньому розбиратися. Черги з людей бажаючих немає, а ті, хто бажали, вже відкрили. І чи зможуть вони отримати компенсацію оренди, також питання, бо у всіх завжди там різна форма власності, там ТОВ, ФОП, різна форма взаємовідносин з власниками приміщень, у когось своє приміщення, тобто їм доведеться придумати якусь схему, по якій вони здадуть своє приміщення собі ж, щоб отримати компенсацію, щоб не програвати ці гроші. І ну, я є людиною, яка проти цієї компенсації, тому що я не підтримую будь-яке виділення когось з бізнесів в окрему частину, структуру, бо чому завтра не прийдуть магазини вишитих сорочок і не скажуть, слухайте, ми ж також культура, і про підсилення української ідентичності, чому нам на компенсацію оренди не виділяють, а потім прийдуть приватні театри, потім майстерні, які роблять витинанки, не знаю, аплікацію соломкою, ну всі класичні українські теми. І чому ми їм не даємо? А от коли є сертифікат на покупку, тут вже відбувається конкуренція, ми вже конкуруємо на ринку, і людина обирає, це по суті гроші у людини, і вона обирає, на що ці гроші витратити. Тому так, є колеги, які зі мною не погоджуються і активно виступають, що я там кажу неправильно, і переводять вартість компенсації оренди всіх книгарень в Україні на там снаряди. Я не хочу використовувати ці всі маніпуляції. У нас хороший ринок, який розвивається, на якому ми всі є гравцями, і нам необхідно вчитися бути бізнесами, не чекаючи компенсації від держави. Якщо люди ведуть прорахунок бізнесу книгарні, то вони або підуть в нього, або не підуть. Вішати складову там, а може держава ще й оренду компенсує, я б не хотів. Тим паче я бачу в цьому дуже багато потенційних корупційних ризиків, які держава просто не зможе відслідкувати, а якщо і зможе, то адміністрування цього відслідковування буде коштувати набагато дорожче, ніж сама компенсація. Ось. Тому ми розвиваємось, а ще й компенсація, наче тільки після воєнного стану.
оця компенсація. Якщо сертифікати зараз плюс-мінус мають ввести вже місяць від місяця, обіцяють, що ось-ось-ось-ось, ну ми там в робочій групі, ми бачимо, що ось-ось воно якби не так близько, як здається. Але це вже буде, на це навіть в бюджеті закладені гроші, то на компенсацію оренди грошей не закладено, і воно, і сподіваюсь, не закладуть, бо є більш нагальні потреби, ніж підтримувати книжковий бізнес. Так, і тим паче, що ринок начебто сам показує, ну, тобто, в нас є приклад повномасштабне вторгнення, і ми бачимо, ви правильно говорили, що він саморегулювався, тобто, згуртувався, відкриваються нові книгарні, видавництва друкують книги, попри здорожчання паперу, попри там падіння попиту. І навпаки, ми бачимо, що, здавалося б, можливо б люди б і не думали про книги, але навпаки, вони їх тільки шукають, вони їх тільки більше цікавлять. Тобто потенціал для розвитку справді є. І от якщо говорити про книгарні саме як бізнес, як, на вашу думку, має розвиватися книгарня, наприклад, вкладатися в розширення своєї цільової аудиторії, чи навпаки орієнтуватися на тих людей, що вже читають? Тобто ми можемо бачити, що в нас зараз на ринку є, наприклад, великі мережі, які більше схожі на маркетплейси, де можна купувати книги, і є ось такі маленькі книгарні, які більше про цінність, про якусь там ламповість. Яка стратегія в цілому, якщо говорити про бізнесову стратегію, яка більш там вигідна, оптимальна з вашої точки зору? Я от задумався з вашого питання, де сенс? А от здається, що він десь посередині, тому що справді у вас є дуже велика якби ціннісне позиціонування, і ви берете, починаєте розширюватись. І тому я якраз і задаю це питання, бо у вас таки досить унікальна стратегія розвитку. Я б не назвав її унікальною. Чесно, ми нічого не придумали. Ми не перша книгарня, яка сказала, що ми не будемо продавати книжок російською мовою. Ми не перша книгарня, яка додала в книгарню каву. Ми не перша книгарня, яка робить презентації книжок на своїй базі. Ми просто зробили, можливо, це трошки гучніше, якісніше, не знаю, і більше про це розказали, і зробили це сексі. Ось. І через це і наш голос доволі потужний і помітний на ринку. Як розвиватися? Насправді, зараз навіть найбільша мережа вже відкрила першу свою книгарню з кав'ярнею. Ось, тому всім очевидно, як розвиватися. Треба створювати в книгарні простір для спільнототворення. Для того, щоб люди там хотіли проводити час не тільки в магазині, як зайшов, купив книжку і пішов, а й зустрітися, поговорити, посидіти на презентації, попрацювати, можливо. Це у нас є такий внутрішній мем, що сенс на Хрещатику – це книжково-розважальний комплекс. Ну, бо по суті так і є. Ви можете купувати книжки, ви можете снідати, ви можете зустрічатися по роботі, ви можете обідати, ви можете прийти на презентацію і вечеряти, і все, що завгодно, і все це в рамках одного простору. Тому от у мене є хороший приклад книгарні «Герої» в Вінниці. Вони відкрилися в минулому році. Там дуже як сумна і красива одночасна історія. Це родичі, родина загиблого захисника нашого. На його честь відкрили книгарню, бо в нього були такі плани. Вони знайшли там записник, і там він писав, як би він хотів, щоб це було. І вони на гроші, наскільки я зрозумів, на гроші, які компенсує держава за втрату захисника нашого, вони купили приміщення чи орендували, не пам'ятаю, і відкрили книгарню «Герої». Вони дуже круто працюють з аудиторією. У них постійно події, у них постійно якісь книжкові клуби, у них постійно щось відбувається. Я слідкую за ними в Інстаграмі. Вони великі молодці, хоча в них дуже маленька книгарня в Вінниці. Навпроти них відкрилася вже мережева книгарня. І тим не менш, вони приділяють цій роботі час, любов, і в них все непогано і навіть дуже добре виходить. Тому точно в Україні відкрити просто магазин вже не спрацює.
Бо нам треба навчитися багато читати. Якщо ми говоримо про якусь європейську країну, яка доволі довго і багато читає, то там, звісно, ти відкриваєш книгарню, всі знають, що треба знайти, і всі йдуть, і купують, і йдуть додому. А в нас все-таки треба ще трохи додати, як з донатами. Да? Раніше можна було написати, збираю там на снайперську гвинтівку, і тобі накидали грошей, а зараз вже треба розіграш, танці, якісь бубнам, і якийсь відеокліп, щоб зібрати на щось. От тут приблизно те саме. Нам треба додавати розважальну складову не тільки в момент прочитання книжки, а й ще в момент до її придбання. Розважальна і ціннісна якась, щоб ми могли якісно консультувати, щоб ми могли дати простір для зустрічі, для розмов. От. І якщо так, то я думаю, будь-який книжковий проєкт буде успішним. Ну, не будь-який, звісно, бо якщо ми ще десяток в Києві в центрі відкриємо, то це буде вже складно всім. Але ж є вся Україна, абсолютно в більшості міст до там 200 тисяч, може, і не будуть книгарні. В Маріуполі на 500 тисяч населення не було жодної книгарні до повномасштабного вторгнення. Ось там в Миколаєві, моєму рідному, там є одна, мабуть, зараз, чи дві, не знаю. В Одесі також недостатньо для такого великого міста. У Львові достатньо книгарень, там у Франківську немало. Але якщо ми говоримо про схід і південний центр, то книгарень насправді небагато. І там є великий потенціал саме відкривати таке місце спільнототворення, щоб тусувалися ті, хто цікавляться книжками. І паралельно вони будуть підтягувати з собою тих людей, хто не цікавився вчора. Сьогодні вони просто пройшли повз, а завтра вже такі, багато людей читає. Це на 100% історія сенсу на Арсенальній. Коли я робив ремонт, сусіди мені казали, а що тут буде? Я кажу, книгарня. Вони кажуть, так ніхто не читає. А потім через рік вони такі, ого, Олексію, ми всі не вірили. Але так круто, що тут так багато людей, молоді багато і так далі. Тому тут головне не вірити цим упередженням, що зараз ніхто не читає, якщо читають, то в інтернеті. Мені таксисти досі, я між книгарнями їжджу, вони такі, а що зараз хтось читає книжки, все ж є в інтернеті. Тобто є ці упередження, і це означає, що є потенціал зросту дуже великий. Тому для бізнесу книжкового працювати з брендом очевидно, як і в будь-чому, працювати з цінностями очевидно, працювати з спільнотою очевидно, покладатися на «я от відкрию, повішу напис «книгарня», «кав'ярня» і всі повалять» – не варто. Покладатися на «якщо приїде якийсь один гість і всі повалять» – не варто. Це має бути робота, як і в будь-якому бізнесі. Я думаю, що мало таких бізнесів, де можеш просто повісти вивіску, відкрити двері і всі попруть. Макдональдс, так, і то не крізь вже. Тому так, десь така моя трошки довга відповідь. Так, насправді Український інститут книги, в них є мапа книгарень, і там помітна ось ця якраз тенденція, що в Києві і більше в західних областях там густота книгарень, вона досить велика, а от на сході – ні. І мій особистий досвід, я в дитинстві півгодини їздила до найближчої книгарні, аби там купити книгу, і це була така подія, тому що їх не було в пішому доступі, але були бібліотеки. І я теж згодна з тим, що книгарня – це скоріше не реакція на там попит, не означає, що в регіонах не читають, там просто немає простору, де би можна було читати, купити. І якщо продовжуючи тему бізнесу, книга як товар, це більше про імпульсивну покупку чи про сплановану покупку? В онлайні це спланована покупка або імпульсивна, якщо там зустрілася якась реклама. В офлайні це ми приходимо сплановано або просто погуляти, а виходимо з купою імпульсивних покупок. Десь так воно працює. Середній чек в книгарні точно вищий за те, що людина планувала витратити. Саме тому, що коли ти попадаєш в простір, ти, навіть якщо ти отак от, я йду купити тільки то, що мені потрібно, то все одно рано чи пізно щось припаде до ока, і рука потягнеться, людина візьме. Тому
Мабуть, це таки більш імпульсивно. Знову ж таки, враховуючи не таку глибоку і довгу читацьку історію, люди частіше ще нічого не читали, або читали дуже мало, і для них в цілому весь книжковий, все книжкове різноманіття – це все нове. І тому імпульсивні покупки йдуть. А ті люди, що читають доволі багато, вони просто вже такі, я не можу зупинитися, я буду набирати. Звісно, що не все читається з того, що купується, але ж з книжками це як з вином. Ти колекціонуєш, вип'єш одного дня, почитаєш одного дня. Навіть коли ти просто купив, ти знаєш, що вона в тебе на поличці, ти вже трошки, якщо це якийсь нонфікшн література, ти вже трошки розумніший. Якщо це якась художня література, ти вже ближче до неї. Як мінімум, не треба, коли ти подумаєш, що хочеш її почитати, не треба півгодини кудись їхати, треба просто простягнути руку до своєї палички, взяти і почати читати. І це для читача, для читацької звички дуже корисно, коли воно поруч є і готове до читання. Так, за статистикою, українці читають більше паперових книг, ніж електронних. І, як на мене, в цьому може ховатися піратство. Наприклад, зараз є такий тренд на телеграм-канали, створюються телеграм-канали, і туди закидуються куплені кимось електронні книжки. І от є навіть дискусії про те, що це не є піратством, тому що вони ж купили ці книги і тепер далі їх поширюють. Тобто ми ж навпаки заохочуємо так ділитися паперовими книгами, чому не можна електронними. І хотілося б поговорити про те, чи є це піратством, і якщо є, то чому? Насправді книжки паперові читають більше, ніж електронні в усьому світі, не тільки у нас. Електронна книжка активно розвивалася в кінці нульових, на початку 10-х років. Зараз тенденція, вона набрала свою аудиторію, і як такого зростання немає. І більше того, з початку локдаунів коронавірусу і всього цифрового, що нас дуже швидко охопило в ті моменти, люди навпаки починають повертатися до паперових книжок саме для того, щоб відпочити від цифри, відпочити від цифрового світу, і блимаючих екранів, реклами, і всього, що нам всіх плюсів і мінусів, які нам дають наші смартфони і інтернет в кишені. Повертаючись до вашого питання, 100% ділитися електронними книжками – це піратство. Бо коли ми даємо комусь куплену книжку, то вона є тільки у тої людини, яку вона яка взяла. Коли ми її поширюємо, це неконтрольоване поширення копій. Я не думаю, що це величезна проблема на українському ринку. Є проблема на українському ринку, що немає досліджень, в тому числі і цієї проблеми. І тому ми не можемо оцінити насправді, наскільки це все погано, наскільки воно дійсно впливає. Але є проблема, наприклад, з контрафактом. Це коли книжку просто друкують, пишуть, що вона там надрукована в Молдові. І насправді навіть сьогодні чомусь не реагує на це поліція на головному вокзалі столиці. Ми тут недалеко з вами зараз записуємо, можемо пройтись, і там будуть продаватися контрафактні книжки. Хоча я особисто зробив декілька разів зауваження продавцям, передавав видавництвам, поки що не сильно рухається це питання. Але такі книжки розповсюджуються через платформи, через Prom, через OLX, через Розетку. Мені вдалося там домовитися з Промом про те, що вони будуть у взаємній співпраці з видавцями прибирати контрафактну продукцію. Я сподіваюся, що найближчим часом вони позаключають меморандуми, і це буде швидко працювати. Бо це дійсно робить погану справу для видавничого ринку, бо хтось купив права, переклав, а хтось просто відксерив і вперед продавати вже розкручений маркетинговим тайтл, книжку, назву, і це десь на 100 гривень, а то й більше дешевше, і людина, очевидно, купить контрафактну продукцію. Бо очікувати від людей саморегуляції не варто. Люди завжди
Ну, по-перше, у нас не настільки багате суспільство, щоб не дивитися на різницю 100 гривень. А по-друге, очікувати, що людина буде розбиратися, чи є там ISBN, чи немає, чи правомірно це надруковано, чи ні, і так далі. Вона побачила книжку, побачила ціну, взяла і пішла читати. Все. Тому тут треба взаємодія між видавцями, платформами, правоохоронними органами. Піратство електронне, наскільки воно впливає на ринок, я не знаю. І я сумніваюся, що хтось може отак чітко сказати 5% ринку, або 50% ринку, або 3%. Я думаю, що це не масштабна історія. Ну, бо якщо у нас піратство – це 50% ринку, значить нічого собі у нас який величезний ринок. Ну і плюс читати все-таки з телефона чи з планшета, воно не так приємно і не так зручно. І ну, якщо тенденція в світі, що там електронна книжка це там до 10%, а то можливо і менше, ніж паперова, то ну, чому в піратстві воно має бути набагато по-інакшому? Ну а так, а всіх глядачів закликаю не ділитися книжками в телеграм-каналах і не качати, бо це вбиває сферу, і завтра ви прокинутись, а перекладів української мови немає. Доведеться читати англійською. Що також непогано, вивчимо англійську, але це повністю вб'є нашу книжкову сферу. Так, я також згадувала про бібліотеки. Як, на вашу думку, бібліотеки – це конкуренти книгарень, чи це партнери в популяризації читань? Знаєте, сенс на Хрещатику – це відповідь на відсутність великої публічної бібліотеки в місті Києві. Якби вона була в форматі, як, не знаю, вона є в Осло, чи в будь-якому європейському місті чи столиці, сенс на Хрещатику відкривати не треба було. Бо функцію доступу до книжок в зручному місці, каву, читання, оце все, що робимо ми, закривала публічна бібліотека велика. Ні в якому разі бібліотека не є конкурентом книгарні, бо абсолютно різний формат взаємодії, абсолютно різний формат появи і так далі книжок. Ну, ви ж хочете книжку мати вдома свою, а може ще і з підписом автора, а може ще її комусь подарувати, ви ж не будете бібліотечною так робити. Є такі люди, що відмовляються брати в руку книжку, якщо її хтось інший погортав. Ось, тому тут питання точно не конкурентне. В нашій країні, на жаль, бібліотеки, абсолютна більшість, не є місцями привабливими для читача. Я цю історію розказую, як мій знайомий, він мені каже, почався дощ, я побачив бібліотеку і через 50 метрів магазин. І я не забіг в бібліотеку, бо знав, що мені там будуть не раді. І це жахливо. До речі, в мене є аналогічна ситуація. Ми з подругою хотіли зайти в бібліотеку, попрацювати, і нам відмовили от через бруд, бо було на вулиці досить, мабуть, теж був якийсь дощ, і щойно нам сказали, ні, не можна заходити, в нас тут тільки помили, ми вас не пустимо. І нас не пустили в бібліотеку, тому що от на вулиці брудно, і ви занесете бруд. От, а бібліотека – найбільш логічний, найбільш розповсюджений громадський простір в світі. І, на жаль, в Україні поки що вони таким не є. Бо коли бібліотека працює з 9 до 17, а ви працюєте з 9 до 18, то дуже складно потрапити в бібліотеку і взяти там книжку для почитання. Або якщо всі проти того, що ви зайшли з неідеально чистими ногами, або зі своїм ноутбуком, або ще щось. Да, це велика проблема. Проблема – це на міському рівні, на державному. На жаль, у нас доволі сильно ресурсна економіка, і люди, хто при владі в містах або в державі, не розуміють важливості розвитку людського капіталу саме, і тому не вкладають гроші в розвиток людини. Бо бібліотека – це розвиток людини, по факту. Якщо є доступ до книжки, доступ до знань, то людина, яка бажає розвиватися, вона буде розвиватися. Якщо в, не знаю, Новій Одесі немає бібліотеки, і якісь
активний громадянин, замість того, щоб прозиватися в своєму місті, їде в Київ, попадає, не знаю, в Сенс на Хрещатику, там гортає книжки, каже, ну, там я не можу нічого робити, а тут я приїду і побудую свою кар'єру, там і так далі. Він, по суті, Нова Одеса стає донором людини для Києва, а Київ буде її вже розвивати. А в ідеальному світі все-таки людина має доступ до розвитку в своєму місті, до реалізації в своєму місті, і місто конкурує з Києвом завжди за людський потенціал, і все розвивається рівномірно, бо в Україні сильно нерівномірний розвиток між великими містами і маленькими містами, я вже не кажу про села. От, тому я би хотів, щоб мережа бібліотек розвивалася, і, бо це точно буде давати плюс в розвиток людського капіталу, і потенціалу для там ринку книжкового все одно в нас ще дуже багато. У нас там до конкуренції на книжковому ринку дуже далеко. Я маю на увазі до конкуренції між книгарнями такої серйозної за читача. А от там між видавництвами конкуренція, звісно, є, але вона на рівні, коли ми купуємо права. Не ми, у нас немає видавництва. Коли вони купують права у правовласників, у них там є аукціон, і хто там більше дасть. Там є конкуренція, але далі в них, по суті, права на один продукт, монополія на нього на ринку, і їх вже задача просто його якісно маркетувати і донести користувачу. А бібліотека могла б бути таким так само простором і для представлення книжок, і простором для проведення презентацій. Будь-який молодий український автор, який тільки-тільки починає кар'єру, міг би, випустивши книжку, зробити тур бібліотеками. І, бо навіть 5 людей або 10 людей, які прийшли послухати тебе як автора, вже емоційно до тебе прив'язані. Якщо ти зробиш великий тур України, так, це дорого, так, це вимагає багато зусиль, грошей і часу, але в довгостроковій перспективі це тебе розвиває як потенційного автора, який буде випускати, і всі ті по 5-10 людей, помножені на кількість місць, що ти відвідав, будуть першими покупцями твоєї книжки. Є чудовий приклад Макс Кідрук, який починав, їздив в тури з дуже маленькими аудиторіями. Останній тур він збирає у кожному місті найбільші зали. В Києві це був КВЦ Парковий. Ось, і всі хочуть прийти і послухати, а його будь-яка книжка стає одразу бестселером. Тому бібліотеки нам дуже потрібні. На жаль, на рівні держави не буде якісних рухів в цьому напрямку ще довго. У нас міністра культури немає взагалі-то вже скільки? Півтора роки, так? І це означає, що держава, культура не стала в список пріоритетів, нам до цього далеко. І насправді, можливо, і не стане, але тут мають підхопити або бізнеси, або місцеве самоврядування, бо місцеве самоврядування має конкурувати за людей. Держава, то що, вона собі конкурує з іншими державами, всі одно, ці люди всередині держави, якщо вони не виїжджають. А от між містами має бути конкуренції, тому я закликаю там міське самоврядування. Ви маєте не чекати державу, ви маєте розвивати свої бібліотеки. Є багато прикладів, ну не багато, багато відносно нуля. Є такі приклади в Україні, але вони мають бути точно примноженими багато разів для того, щоб ми мали завтра сильну знаннями, навичками і вміннями країну з купою класних людей, які навчилися тут і хочуть тут залишитись. А якщо ми не даємо можливості, не даємо навіть доступу до книжок, то що їх може заставити бути частиною української родини великої, якщо за кордоном завжди все зеленіше, краще, веселіше і так далі. Бо там люди вже побудували, а нам тут ще будувати. Так, і наостанок хотілося б згадати про такий міф, що якщо щось написано в книжці, то це правда, що в книжці не може бути нічого поганого, і, ну, як би, це ж книжка, це ж джерело знань. І чи є у вас критерії відбору те, що потрапить на полиці? Звісно, у нас є критерії, у нас працює велика команда, яка постійно моніторить, що виходить, стараємось нічого не брати такого, що може викликати супер
велику проблему у нас, бо коли ви сенс і на вас багато очей повернуто, то дуже складно залишатися ідеальними для багатьох. От, але інколи ми беремо книжки, які точно не в фарватері мейнстріму, але якщо ми знаємо, що вони розширюють кругозор і дають альтернативну думку без понукання до протиправних дій. Звісно, всі книжки, які там авторів пов'язаних там з Росією, ще щось, не можуть бути допущені до продажу в сенсі. З приводу того, що в книжці правда, ну ні, в книжці завжди робота автора. Ось, якщо ми говоримо про художню літературу, то це художня література, це фікшн. У нас просто вона художня, а це фікшн, фікція, да, англійською мовою. Це все вигадки. Атлант розправив плечі, це вигадки. Воно не інструкція, так не працює. І люди з мисленням мають це розуміти. Я просто не люблю це критичне мислення, словосполучення. Мислення, бо воно, якщо воно є мислення, то воно мислення. А щодо нонфікшену, ну, там вже, звісно, там більше є досліджень, там є якась і думка автора, і думка, яка опирається на аналітику. І якщо у людини є розвинений навик мислення, то вона буде брати декілька книжок на одну тему і порівнювати, і знаходити плюс-мінус об'єктивну оцінку. Бо, приклад, я вже колись його наводив, але тим не менш він такий яскравий для мене. Є історичні книжки, біографії про Ізраїль. Є Голда Меїр і є Шимон Перес. І читаєш біографію Шимона Переса, Голда Меїр – це така тітка, яка постійно заважає йому робити щось хороше, яскраве і так далі. Читаєш Голду Меїр, Шимон Перес – це така людина, яка постійно щось, якусь фігню робить, йде в розріз з тим, що всі роблять якісь ризиковані операції і так далі. Завжди все дуже на грані якогось великого фолу. А коли прочитав ту і ту думку, то такий, окей, було у них приблизно ось так. Тому я вважаю, що людина, яка хоче розібратися в темі, мало прочитати 7 навичок високоуспішних людей Кові. Треба зануритися в тему, не знаю, там мислення в цілому Канемана, мислення швидке та повільне. Складна книжка, так, але вона там розкриває, як все це працює насправді, а не просто нам переставайте бути бідними, ставайте багатими, або прокидайся успішним одразу, або народжуйся одразу багатим. Це ж все більше про маркетинг, ніж про контент і інформацію, яка там всередині. Тому книжкам, звісно, варто довіряти, якщо вони написані авторами, які мають відповідну репутацію. Якщо там наведені приклади, можна по посиланнях перейти і подивитися, чи дійсно там в тому дослідженні те, що написано в книжці. Ну, але в будь-якому випадку книжка – це розповідь про щось, і вона допомагає формувати нам нашу думку. А вона не може замінити нам нас і не може замість нашого способу мислення вставити той, що описаний в книжці. Вона може створити нові нейронні зв'язки, може допомогти нам знайти способи там аналізу інакші. Але в довгостроковій перспективі все одно рішення і відповідальність за людиною. І тому казати, я так зробив, бо так написано в книжці, тому мене, будь ласка, в тюрму не садіть. Або там в Атланті написано, що податки – це зло, і тому я податки не плачу. Ні, так не працює. Є реальність, є книжка. Навіть найкращий нонфікшн – це книжка, яка написана в минулому, опирається на дослідження минулого. І сьогодні вже воно може бути неактуально. Бо написати хорошу книжку – це декілька років, і видати її, перекласти її потім українською мовою ще якийсь час. І виходить, що коли у нас приходить суперякісний бестселер нонфікшн в Україну, то знання в ньому вже десь трирічної давнини. І не варто опиратися, якщо ти хочеш бути на
на передовій якоїсь там сфери чи знань опиратися виключно на знання, які вже мінімум 3 роки тому були зібрані. Були зібрані і почався процес видавання. Да? Вони ж збиралися там, можливо, десятиріччями до того. Тому так, для знань, для такого прикладного бажано і читати, і досліджувати, що зараз є, і пробувати самостійно і мислити, а не виключно як інструкцію це все споживати. Так, ви дуже влучно згадали основні принципи фактчекінгу, тому нагадаю нашим глядачам, що завжди перевіряйте посилання і не зосереджуйтесь на одному джерелі, шукайте декілька. Так, дуже дякую вам за цікаву розмову і нагадаю, що з нами був Олексій Арінчак, засновник книгарні «Сенс», і ми говорили про розвиток українського книжкового ринку і загалом культуру читання в Україні. І раджу вам підписуватись на цей канал, попереду ще багато цікавих гостей.